Сьогодні, дорогі брати і сестри, воскресний день. Ми живемо в період Святого і Великого Поста. Це той час, коли людина з особливою старанністю піклується про те, щоб очистити себе від скверни плоті і духа, очистити себе від всякого гріха і достойно зустріти великий світлий праздник преславного Христового Воскресіння. Ця неділя, четверта неділя Святого Великого Поста, називається неділею в честь преподобного Іоанна Лествичника. Чому вона так називається? Преподобний Іоанн Лествичник жив приблизно в VI віці нашої ери, і він був великим подвижником, який багато років подвизався в пості, молитві, угождає Богові, очищуючи себе від гріха, і він зійшов на високу степінь духовної досконалості. І він написав книжку, яка називається «Лествиця», в якій він описує, як людина, що людина повинна робити для того, щоб постійно восходити по ступеням духовної досконалості. Господь створив людину, прикрасивши її своїм божественним образом і подобою. Божественний образ має кожна людина. Божественну подобу мають тільки ті, хто намагаються уподоблятися Богові своїм життям, своїми справами, своїми думками. І оця богоподоба, вона постійно вдосконалюється, як Бог по своїм досконалостям, він безконечний. То і людина в своїй уподобленню Богові має безконечний процес. Вона все більше стає подібна до свого Творця і Создателя, все вище і вище піднімається по ступеням духовної досконалості. Чому про це згадується саме Великий Піст? Тому що людина восходить по ступеням духовної досконалості допомогою двох добродетелей – молитви і поста. Молитва і піст являються тими засобами, які допомагають людині перемагати гріх, перемагати диявола і восходити по ступеням духовного совершенства. Святі отці порівнюють людину з птахою. У птахи є два крила. Якщо вона має тільки одне крило, а друге підбите, або, ну, або немає його, то птаха не може летіти. Вона летить тільки з допомогою двох крил. Так людина не може духовно вдосконалюватися, якщо вона не буде і молитися, і поститися. Сьогодні у Святому Євангелії говориться, як Спаситель, зійшовши з гори Фаворської після преображення, ісцілив біснуватого отрока і вигнав з нього біса. І апостоли спитали Спасителя, а чому ми не могли вигнати його? А Спаситель сказав, що цей рот ізгоняється тільки молитвою і постом. Тобто Господь сам засвідчив про те, що диявол перемагається тільки молитвою і постом. Тому Свята Церква закликає нас особливо в ці дні Святої Великої Чотиридесятниці, скільки хто може, наскільки людині можливо
і по стану здоров'я, по стану достатку поститися і молитися. Піст мається на увазі не тільки тілесний піст, тобто людина утримує себе від скоромної їжі, не вкушає м'яса, молока, яєчки і ці производні від цих продуктів. Піст має широкий зміст, це утримання від скоромної їжі, раз, утримання себе від злих думок, від злих почуттів, від всякої неправди, тому що неправда – це є ржа, яка розтліває людину. І суть всякого гріха – це неправда. Якщо людина грішить, то в основі гріха лежить неправда. Неправда по відношенню до Бога, неправда по відношенню до самої людини і неправда по відношенню до творіння Божого. Тому піст в широкому змісті і молитва, покаянна, смиренна молитва – це є ті крила, два крила, які допомагають людині підніматися по ступеням духовної досконалості, про яку писав подробно преподобний Іоанн Лествичник. Сьогодні, дорогі брати і сестри, 26 число, 29 числа закінчується договір між нашою лаврою, між історичним музеєм Києво-Печерська лавра. І я прошу ваших святих молитв, щоб ми упросили Бога, щоб Господь дозволив нам далі перебувати у цій святій обителі, щоб братія, яка підняла лавру з руїн і зробила таку красиву, яку ми сьогодні бачимо, щоб вона могла тут знаходитися, молитися Богові. Монастирі завжди лунають молитви за свою рідну землю, українську нашу рідну землю, за нашу владу, за наше військо, за наш народ. І в монастирі моляться за весь світ. Тому що світ – це є один дім, в якому живуть всі люди, і які пов'язані один з одним таким чи іншим чином. Якщо страждає людство в якомусь певному місці, то страждають так чи інші всі люди, хто живе в інших місцях на земній кулі. І в святій обителі лунає сильна молитва і за свою землю, за свій народ і за весь світ. Щоб наші братія іноки могли продовжувати цей подвиг, який сьогодні так потрібен світові. В світі зараз багато філософів, політиків, спікерів, говорящих, но мало молящихся. А світ живе не говорильною, не говорильною, а молитвою. Не тим, що ми говоримо багато, цим світ не живе. Є навіть такий гріх многословіє. Коли людина може висловити думку в трьох словах, а вона говорить 30 слів. Це є многословіє. І світ нуждається не в многословії, а в молитвословії. Щоб людина повернула свій розум до Бога. Щоб людина задала своє високе призначення. Щоб Бог нас помістив, створив, помістив на цю землю не для того, щоб ми нищили цю землю, щоб ми нищили один одного, щоб ми один одного вбивали, ображали, а для того, щоб ми жили в мирі, в злагоді, в любові і до Бога, і один до одного. І про це йде молитва в святій обителі день і ніч. І я ще раз закликаю вас, дорогі брати і сестри, дякую вам за те, що ви прийшли сьогодні помолитися разом з нами. І закликаю до молитви, хто як може, іде як може. Хто може прийти до братів сюди в обиті, милості просимо, помоліться тут з братією. Хто цього не може зробити або не бажає, хай моляться в іншому місці. Молитва не знає простору. І якщо ми молимося, будемо молитися на всякому місці, просити Бога,
то Бог нас почує. Нехай молитва преподобного Іоанна Лествичника, пам'ять якого сьогодні Свята Церква звершує, Господь благословить нашу землю миром, дасть нам добрі думки, щоб ми жили в злагоді і любові один між одним. І допоможе нам в радості зустріти великий праздник Світлого Христового Воскресіння. Той праздник, який знаменує нам перемогу життя над смертю, світла над темрявою і добра над злом. Нехай молитвами преподобного Іоанна Господь благословить всіх нас. Амінь. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.